Наїхала я, нема де їздити, так попала, прямо колесо. А так брат ще рано вихвачувачка, аби ти уважно переколесала, де не було проблем. Я дзвоню, кажу, їдь ти. Це вдалі? Ти тільки на зачіску доїхала. Так. Що, прямо... сама врахувала чи ні? Чуть-чуть. Треба, я об'їду вон туди навколо, зараз ти вже все. Заберемо. Михайло, це ще недовго. Ще трошки. Спиною до нас не ставай, боком наливай. Я на мене дивився, щасливі посмішки, ще раз. Але вони тепер типу так не то, що просто цьокується, а прям кричить. Добре, але дивіться, але не кричить. Ведемо. Прям швидко ведемо, швидко. Роксолана, мені в камеру погляд. О, супер, ще раз. Так, добре. А тепер... І чолами впнулися, чолами. Секундочка. Є, добре, окей. Фоткав. Фоткалям. Так. Що в ній? Бей, I must confess. You've been running circles in my head. Oh, I could have a thousand dreams about beauty queens and all the things, but they don't compare to you. To be with you, I-